Залатати ями смерті вимагали сьогодні байкери у Черкасах. Вони вийшли на пікет під обласну адміністрацію. Йдеться про ділянку траси на межі міста та області, де минулого тижня розбився їхній товариш. Більше розповість Станіслав Кухарчук. Рев моторів та гори шин. Понад сотні мотоциклістів зібрались на Соборній площі, щоб звернути увагу чиновників на проблемну дорогу. За кілька останніх років ділянка траси на виїзді з міста в напрямку Сміли перетворилась на справжню дорогу смерті. Минулого тижня там розбився учасник мотофестивалю, а на трасі й досі не встановили хоча б попереджувальні знаки. За життя людей, яка процедура, скільки треба положити на людей? Ці жахливі кадри зняли очевидці буквально за 10 хвилин після аварії. Олександр розповідає, його колега з Одеси влетів у яму і важкий мотоцикл просто кинуло на узбіччя. Від травм мотоцикліст загинув на місці, а пасажирка дістала важкий перелом. Сашко впевнений, передбачити, що на цій ділянці можуть бути такі ями, водій не міг. Адже це частина траси, яку нещодавно ремонтували. Це ж не машина, що можна на 4 колесах обминути. А на 2 колесах вже яку в яму вскочив, то вже конкретно вскочив. Ну, цей кусок іменно від аеропорту і до поста ГАІ саме якби критичний. Там зроблено, а тут ніхто нічого не робить. За останній рік на цій ділянці вже загинули 2 людини. І все через величезні ями, кажуть у поліції. Правоохоронці не раз повідомляли і обласним, і міським чиновникам про аварійність на цій дорозі. Та все марно. Як виявилось, область і місто вже десятиліття не можуть з'ясувати, кому ж належить ця ділянка. Обговорення є, кожен говорить свої проблеми, що там, а там заправки стоять, вони вам платять податки, значить ви робіть, а це не наші межі, це не ми будемо робити. Ну, тобто така от ситуація. На закиди мотоциклістів посадовці запевняють, після чергового трагічного випадку активно почали з'ясовувати, кому ж передати ділянку нічийної траси. Мер зустрічався вже з губернатором, вони знайшли спільну мову, у них абсолютно, я бачу, складуються стосунки, і я впевнений, що вони за 2 дні вирішать це питання по дорозі. Та от байкерів взаємини між головою ОДА і мером цікавлять найменше. Після нетривалого мітингу вони висунули владі ультиматум. Якщо найближчим часом аварійну ділянку не відремонтують, обіцяють перекрити трасу державного значення, яка фактично є її продовженням. Станіслав Кухачук, Павло Тимошенко, подробиці, телеканал Інтер, Черкаська область.